Укрнафта у першому півріччі отримала майже 1,5 мільярда чистого прибутку за міжнародними стандартами фінансового обліку. Хоча за вітчизняною системою обліку її чистий прибуток становить удвічі менше – майже 700 мільйонів гривень. За МСБО нафтовидобувна компанія отримала понад 13 мільярдів чистого доходу і 2,5 мільярди валового прибутку. За внутрішніми стандартами бухобліку її валовий дохід менший на 400 мільйонів, а валовий прибуток відрізняється на мільярд у бік зменшення. Для порівняння, за аналогічний період минулого року прибуток до сплати податків складав 792 мільйони гривень. 50+1% акцій підприємства належить «Нафтогазу», близько 42% – групі «Приват» Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова.